Бошафт. Пов'язане з туристичною темою. Міграцією. Так, слушай, границы. Документы какие-то. Посольство. Переселенцы. Миграционная служба. Вот не знаю. А давайте подумаем. Ну, намекните. Пов'язане з міграцією. Ну, может быть, беженцы. Установа. А, установа, таможня. Зазвичай ми туди звертаємось, якщо хочемо мігрувати в іншу країну. Паспортне слово. Ти мігрант. Куди звертається мігрант, якщо хоче мігрувати в іншу країну? Наверно, в посольство якесь. Дібошафт. Посольство.